В Івано-Франківську почали масово красти електрообладнання. Бити на сполох почали в Івано-Франківському РЕМі. Наразі зловмисники обікрали 5 підстанцій у більшості мікрорайонів міста. Їх цікавить дороге обладнання та кольорові метали. У підсумку крадії додають незручностей як електрикам, так і самим мешканцям. Адже мікрорайон залишається без світла. Директор РЕМу Володимир Поліш не розуміє, чому з'явилася така тенденція, адже останній раз такі випадки траплялися у нелегких 90-х. Що нині штовхає людей на такі вчинки, невідомо. Тим більше, йдучи на такі крадіжки, зловмисники ризикують власним життям. Вони часто обкрадають резервні лінії, котрі не під напругою. Однак у випадку, скажімо, аварії чи подальших проблем, котрі нас чекають цієї зими, це може призвести до дуже серйозних проблем з резервуванням, забезпеченням міста. Тому в мене навіть прохання до того, щоб жителі міста звернули увагу, якщо сторонні особи десь крутяться біля наших підстанцій, негайно повідомляли РЕМ чи міліцію. Точну суму збитків від крадіжок електрообладнання наразі у РЕМі не називають. Втім, відомо, що цифра коливається в межах декількох десятків тисяч гривень.